Вінчається на Божий Михайло, зроби Божою Ольгою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, дружба. Вінчається до Божа Ольга, зроби Божою Михайло, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчаю. Господи Боже наш, славою і честю вінчаю. Господи Боже наш, славою і честю вінчаю. Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, мати Ісусова була там. Був же запрошений на весілля Ісус і ученики Його. І коли не стало вина мати Ісусова, каже до Нього, вина не мають. Говорить Ісус, що мені тобі, жоно, ще не прийшов мій час. Мати його каже слугам, що він вам скаже, зробіть. Було ж тут 6 кам'яних посудин на воду, що стояли для обмивання іудейського. І вмішалось по 2 або по 3 міри. Каже їм Ісус, налийте посудини водою. І налили їх доверху. І каже їм, наберіть тепер та несіть до старости весільного, і понесли. Як покуштував староста води, що стала вином, а він не знав, звідки воно, знали тільки слуги, що набирали воду, то кличе до себе жениха староста та й каже йому, кожен чоловік перше добрим вином частує, а коли уп'ється, тоді вже гірше. А ти добре вино зберіг аж досі. Такий початок чудом положив Ісус у Кані Галилейській і показав славу свою, і увірували в Нього ученики Його. Діва мала в утробі і породила сина Еммануїла. Боїть чоловіка, схід ім'я йому, його же величаючи. Святі мученики веславну стражу дали і віншалися. Моліться ж, Господе, тебе, що помилував душі наші. Слава тобі, Христе Боже, апостолів похвалу, учеників радосте, що проповідували Тройцю одноістотною. Звелиться же лише як Авраам, і благословися як Ісаак, і розмножується як Яків, у спокої пробуваючи та все по правді, за Божими заповітами діючи. І ти, невісто, звелиться, як Сара, і звеселися, як Ревека, розмножуйся, як Рахіль, втішаючись чоловіком своїм, додержуючи заповіді закону, бо така воля Божа. Господи, помолимо! Боже, Боже наш, ти прийшов до Кани Галилейської, там шлюб благословив. Благослови ж я рабів твоїх цих, що з волі твоїх шлюбом з'єднались.
Благослови їхні входи та виходи, помоши добрі життя. Прийми вінці їхні в царстві Твоїм, збережи їх чистими, непорочними, бездоганними на віки вічені. Христос, Ісусе, Бог наш, своїм пришельцем, Кані Галилейський, своїм пришельцем, що благослови, Ісусе, Бог наш, молитви пречистої своїй матері, святих славних, всехвальних апостолів, всіх святих, помили, спасемо своїм добрих і чоловіку любить. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі молодята, ви зайшли до цього Божого храму, ще можна сказати, як чужі люди, але звідси ви вже виходите, як та спільна молода сім'я. І я вірю, що пройде багато років, що в глибокій старості десь ви будете дивитися знову таким люблячим поглядом один на одного, цінувати один одного, шанувати один одного, довіряти один одному. Просити у Господа Бога, щоб цей ваш друг був дійсно благословений, щоб ангел королівський завжди оберігав вас, допомагав вас. Подальшому Господь благословить вас, щоб ви виховали своїх дітей, як ваші батьки виховали вас. Божого благословення вам, миру, здоров'я, багатої, щирої, великої любові на многі і благі діти. Благослови рабу Твою Ольгу з рабом Твоїм чоловіком Михайлом, що його Ти дав її здоголовою і красою Тобі приємною, що проживаючи з Твоїми заповітами у всіх добродійствах, перебуваючи вічне життя, вони одержали. Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог, і Син Тобі славу віддаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові. Нехай покриває Тебе Господь покровом Твоїх, охороняє Тебе і Твого чоловіка від усього злого, сіті життя ваше, та дасть нам спокій і щастя бачити дітей Твоїх навіть до третього і четвертого роду. Покроплення води цієї свячени нехай зійде і спочине на Тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Іди у спокої та пильно додержуй усіх заповідей, Господнім страстю у всіх життя Твого, шануючи свого чоловіка, як велить Господь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Коронована весілля, коронована, то освячене кохання на добро воно, ті корони маєм гідно пронести. Коронованій особи я і ти, короноване весілля, короноване, то освячене кохання на добро воно, ті корони моїм гідно пронести, коронованій особи я і ти. Разом, між собою, Тримайте!